Що ж, і далі будемо говорити про соціальні виплати. Верховна Рада на законодавчому рівні закріпила дату індексації пенсії. Відтепер щорічно перерахунок виплат проводитимуть 1 березня. Також в цьому законопроєкті йдеться про збільшення вікового порогу, при якому дитину визначають особою з інвалідністю з дитинства – з 16 до 18 років. Загалом же очікується підвищення мінімального розміру держвиплат до 5 тисяч гривень для військовослужбовців, держслужбовців та науковців. І також збільшать виплати і для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Я нагадаю, що у Кабміні вирішили, що до кінця поточного року пенсіонери в середньому отримуватимуть по 4,5 тисячі гривень. Зокрема, січня підвищення можуть очікувати люди, які отримали інвалідність внаслідок аварії на Чорнобильській атомній. А от у липні, жовтні та грудні відбудеться зростання пенсії у зв'язку зі збільшенням прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати. Цікаво, що за останній рік середня пенсія судді, приміром, зросла майже на 23 тисячі гривень. Тим часом, як більшість українців, які отримують пенсію за віком, підвищили її лише на 400 гривень. Про це свідчать дані Пенсійного фонду України. Але ось зразу згадуємо, що не всі судді погані. Є і ті, що були в нашій студії, які, приміром, присуджують не тюремне ув'язнення людям, а перевиховання за рахунок читання книг. От їм би я 23 тисячі додав би. Дійсно, заслуговують. Що ж, загалом у Мінсоцполітики активно працюватимуть на підвищенні мінімальних пенсій для осіб, які пропрацювали все життя. З жовтня наступного року виплати для осіб віком від 70 років, які мають повний страховий стаж, становитимуть 3 тисячі гривень. Але з початку року мінімальна пенсія залишиться незмінною, тому що не зросте прожитковий мінімум та мінімальна зарплата для непрацюючих пенсіонерів. За останні 5 років кількість пенсіонерів зменшилася більш ніж на 1 мільйон в Україні. Це зниження стрімке почалося ще до епідемії коронавірусу з 2016 року. Про це повідомляє телеграм-канал Open Data Media. Згідно з повідомленням, закон про пенсійне страхування, який діє в Україні, щорічно підвищує планку страхового стажу, необхідного для виходу на пенсію. І за підрахунками, українцям із 2028 року для виходу на пенсію у 60 років потрібно буде мати 35 років стажу. Крім того, за відсутності до 65 років 25 років стажу, то пенсії не буде взагалі, але надаватиметься соціальна допомога. Тож, зараз будемо ще із експертами спілкуватися, бо дуже важко все це сприймається, якщо ось так просто слухати і не демонструвати. Ну і в Міністерстві соціальної політики заявили, що в Україні потрібно вводити накопичувальну пенсійну систему. Внески будуть обов'язковими для всіх працюючих громадян віком до 50 років, а ось старшим українцям залишать право вибору. Для них внески будуть добровільними. Чи потрібна Україні обов'язкова накопичувальна пенсія, аналізував експерт із соціальних питань Андрій Павловський. Давайте почуємо його думку. Останні, мабуть, років 20 йдуть розмови, що от кров з носу треба запроваджувати накопичувальну систему пенсійну, а яка, до речі, передбачена чинним законодавством про пенсійне страхування в Україні. Там передбачено три рівня. Базовий, основний рівень – солідарна система. Другий рівень – загальнообов'язкова державна пенсійна накопичувальна система. І третій рівень – приватне страхування на випадок виходу на пенсію, так звані приватні пенсійні фонди. Але в силу різних об'єктивних, суб'єктивних обставин все ніяк не доходить руки, не запроваджується накопичувальна система. Ну і хотів би звернути увагу, що дійсно є ряд об'єктивних обставин, що ця система не запроваджується, коли в економіці стагнація, коли продовжується війна. Поруч з нами є східноєвропейські сусіди, які фактично зазнали краху, невдало намагались запровадити цю накопичувальну систему. Тож, почули пана Павловського, його роздуми щодо ймовірного підвищення пенсії українцям, чи буде воно відчутним, теж питання ми поставимо і нашому наступному співрозмовнику. Поговоримо з директором Бюро інвестиційних програм Олександром Бондаренком. Пане Олександр, дякуємо, що долучились. Доброго вам вечора. Вітаємо вас. Вітаю. Так, пане Олександре,
Допоможіть нам розібратися, що, власне, зараз зміниться. Я так розумію, що пенсії зростуть. Чи все ж таки ні? Зростуть. Ви бачите, що у світі і в Україні, зокрема, розповсюджується інфляція споживчих цін, інфляція промислових цін. І, власне, ці кроки по підвищенню пенсії – це крок, щоб наздогнати рівень зростання цін. Тому що інакше у людей буде суттєво, у пенсіонерів, падати купівельна спроможність. Власне, що і відбувається. Наразі мінімальна пенсія 1900 з чимось гривень – це приблизно $70. Да? І якщо не збільшувати, не індексувати оці пенсійні виплати по різних категоріях, там різні, да, є механіки нарахування, але в загальному треба розуміти, що вона десь у липні стане 2100 гривень мінімальна пенсія. І зараз середня пенсія в Україні – десь на рівні 2,5-2600 гривень до кінця року з урахуванням всіх нарахувань і індексацій, вона вийде десь на рівень 3000 гривень, але це з урахуванням тих високих пенсій, які мають наші всі чиновники там по 20-30-40 тисяч гривень. А це ж співставляється з прожитковим мінімумом, я так розумію. А він у нас становить 2393 гривні. Мені здається, що це дещо зменшили, так? Дещо не відповідає реальності, так. Бо 2393 гривні – це точно не прожити місяць один прожити. Місяць. А знаєте, скільки гречка вже коштує? Там, за деякими даними, вона в деяких супермаркетах вже перевищила 60 гривень за кілограм. Ну як може прожитковий мінімум бути таким, що один раз пішов до супермаркету, витратив всі кошти, а потім щомісяць лапу смоктати? Я згоден, тому що є питання до методики обрахування цього прожиткового мінімуму. Ми всі розуміємо, що навіть пенсіонер, який, в принципі, по замовченню має бути забезпечений вже житлом, є певні пільги на сплату комунальних, а в комунальних ми з вами часто обговорюємо окреме питання, скільки вони зараз коштують за електроенергію, за опалення і так далі. Да? Тут тільки на опалення зараз середня квартира 50-60 квадратних метрів, вже 2000 гривень на місяць вартує опалення. Тому питання, як взагалі розраховуватися, якщо ти живеш на одну пенсію, це питання без відповіді. І відповідно, так, треба збільшувати, індексувати пенсії. Але інше питання у мене, як у професійного економіста, а де джерело надходжень до пенсійного фонду? Тому що зараз дірка є в пенсійному фонді у розмірі 30%. Це приблизно 150-180 мільярдів гривень на рік не вистачає пенсійному фонду, щоб надавати в повному обсязі фінансування пенсіям. І ми з вами, як платники податків, передаємо ці 30% бюджетного пенсійного дефіциту з державного бюджету. Тобто наші гроші переміщуються на компенсацію цих пенсій, які і так насправді невеликі, що таке $70-80. Тому це велика економічна зараз парадигма, як нарощувати рівень пенсії і при цьому знаходити джерела фінансування. Пане Олександре, кому приходить в голову думка підвищувати пенсії суддям на 23 тисячі гривень, натомість для решти простих смертних, не суддів, приблизно зростання на 400 гривень, ось так в середньому Україні? Кому приходять це питання, хто пише такі правила, але я згоден, що треба підходити до цього від потреб, тому що дійсно у людей, які є там 65-75 років плюс і єдине джерело доходу – це пенсія, залишати їх з 2500 гривнями доходу – це нереально. Я перепрошую, я вже як людина, як онук говорю, у мене бабуся також отримує там 3000 гривень. І я розумію, що треба, щоб наша судова гілка влади була незалежною в фінансовому плані, це
умова для незалежних професійних суддів. Але у них, у суддів, шановних нашого корпусу, досить непогані заробітні плати, більше, ніж середні там в декілька разів по Україні. Да? Зараз середня заробітна плата в Україні 14500, а середня заробітна плата у суддів зараз десь 40-50 тисяч гривень, і це ще залежить від рівня суду. Тому, в принципі, там все нормально вже з фінансуванням, і це добре, так має бути. Але підвищувати пенсії на 30 тисяч гривень це зараз недоцільно. Так. Економічно дивіться, треба думати. Дивіться, ну давайте міркувати про судді, якщо ми заговорили. Це люди, які працювали суддями і вийшли на пенсію. Вони вже не працюють суддями. Але це зазвичай люди, які працювали в той період, коли бути суддею було не лише почесно, а й фінансово вигідно. А ось знаю кілька суддів особисто от, серед одеситів, мої знайомі. Так ось, вони їздять, вони теж на пенсії, вони їздять на дуже непоганих машинах, вони мають дуже непогані будинки, вони мають ще кілька квартир, які здають в оренду, і мають ще на місці. Так ще й найголовніше, вони мають гроші, валютні депозити, і вони з депозитів мають ще щомісяця якийсь прибуток. І ось коли зростає курс долара, я хапаюся за голову, а вони кажуть, для мене це добре. Я не буду називати прізвище, ви вибачаєте, звісно ж. Але тим не менше, це ситуація така абсолютно рівна по всій країні. Їм ще підвищувати пенсії на 23 тисячі гривень? Тут має бути дійсно такий сегрегований підхід, тобто розбити по категоріях рівні громадян, групи громадян за професіями, за типами нарахувань, за роками, в яких працювали люди, подивитися, дійсно співставити економічно з середньою заробітною платою і з середньою пенсією. Якщо у тебе зараз фактична пенсія більше, ніж в 5 разів, наприклад, вона більша, ніж середня пенсія, тобто якщо у тебе 15 тисяч гривень пенсія сьогодні, то я б обмежував цю групу пенсіонерів, багатих пенсіонерів, які у нас досить їх багато в Україні, там більше 20-30 тисяч, наскільки я знаю, і їм би не індексував, і можна про це говорити з Міністерством соціальної політики, а решті людей, звичайно, треба індексувати і на це знаходити економічні компенсатори. Тому тут питання соціальної справедливості, як воно має бути, що людям без доходу треба збільшувати матеріальне забезпечення від держави, як воно і має працювати згідно з законодавством. Слухайте, ну якщо ми відмовимося від солідарної системи і перейдемо на накопичувальну, ось ця різниця може дещо зменшиться між пенсіями там звичайних людей, так, і пенсіями суддів? Ну тут точаться дійсно економічні дискусії. Ми теж з колегами обговорюємо, чи доцільно відразу відмовлятися від першого рівня солідарної системи пенсійної, як вона зараз працює, тому що зараз 98, мабуть, відсотків всіх пенсійних доходів – це перший рівень солідарної системи. Накопичувальної загальнообов'язкової немає, вона не працює, це другий рівень. Третій рівень – це недержавні пенсійні фонди, коли ти як приватна особа можеш зі власних доходів положити там, покласти 100-500 тисяч гривень на місяць, і вони потім будуть інвестиційно зростати. Цей рівень вже запущений, там 5-7 років він працює, КУА, компанії з управління активами, які інвестують ваші заощадження пенсійні професійно у різні види цінних паперів, але це тільки 2% від загальнопенсійних доходів наших українців. Тому моє бачення як економіста, щоб відразу відмовлятися від солідарної системи, неможливо, недоцільно, але зробити поступовий перехід в ідеалі, щоб всі три рівня працювали одночасно, тоді буде у пенсіонера, у нас з вами там через 35 років буде три джерела доходів пенсійного. Тобто щось там буде всі 4 тисячі гривень з першого рівня на місяць до нас з вами приходити. Від роботодавців оці 1,5-2%, ще питання скільки, да, на місяць забирати заробітної плати. На другому рівні буде накопичуватися. Ми рахували, що за 35 років це буде десь приблизно там 10-15 тисяч доларів накопичення по на 65 років, коли ви вийдете на пенсію, у вас
десь буде 15 тисяч доларів заощаджень з другого рівня. Ну і третій рівень, скільки ви вже накопичили у недержавному пенсійному фонді. Тобто тоді це буде нормальний доход для українців. То в мене вже пенсія буде нормальна. Ну, скоріше, за 35 років це якраз, скоріше за все, і моя пенсія буде. Зараз питають, скільки тобі років, ти не відповіси. Так, зрозуміло. Пане Олександре, спасибі вам за те, що так доступно розповіли нам про важкі теми. Важкі не лише з точки зору розмірів виплат в Україні пенсійних, а й те, що дуже багато складових цієї теми пенсійної, яка постійно реформується, але реформується так, що все ж таки більшості пенсіонерів розраховувати на лише одну пенсію дуже важко. Олександр Бондаренко, директор бюро інвестиційних програм, долучався до нас. Спасибі вам.